Друзі, привіт! У нас чудова новина. Ромео прийняли в Іспаньйол, і з вересня він починає тренуватися в клубі Іспаньйол в Барселоні. Хочу подякувати Господу Богу, хочу подякувати батькам, близьким і друзям, хто нас підтримував. І хочемо цю маленьку перемогу присвятити Україні, там, де ми народилися, і нашим воїнам з ЗСУ, і всім людям, які зараз в Україні і за її межами. Слава Україні! Героям слава!